Вересень на Закарпатті завдяки теплій погоді вважається продовженням літа. От і перші дні осені – сонячні і спекотні. Чи варто очікувати найближчим часом похолодання – з'ясуємо у синоптиків. Останні майже три десятка років на Закарпатті пік спеки змістився з липня на серпень. Тому метеорологічна осінь починається із затримкою у 2-3 тижні. Зараз спостерігалося надходження дуже теплої тропічної повітряної маси з Північної Африки. Уже останній місяць фактично. Майже цілий серпень опадів було дуже мало. Подекуди по території області взагалі була нестача, катастрофічна нестача опадів. Тому в нас ця повітряна маса і призвела до того, що в нас спостерігалися і високі температури повітря, і опадів не було взагалі. Сухо, спекотно та без опадів. Така погода буде на початок осені у краї, кажуть синоптики. Перша декада вересня супроводжуватиметься досить високими температурами. Є імовірність побиття добових максимумів температур на, відповідно, 4 вересня. Бо потім температури вже знижуються, тому таких рекордних добових температур ми не очікуємо. Це не абсолютні рекордні температури, а добові. Температура повітря вночі, взагалі починаючи з 2 по 10 вересня, очікується в діапазоні 11-16 тепла. Денна температура повітря ще буде 28, 32, 33 навіть подекуди градуси тепла. Починаючи тільки із 5 вересня, почне поступово температура повітря знижуватися. Тобто вона буде в день уже 24-29 градусів тепла. Щодо опадів, то їх варто очікувати тільки в горах, і то локально подекуди. Особливо друга половина дня, це у нас виходить 4, 5, 6 вересня. До цього часу взагалі без опадів. З 8 вересня синоптична ситуація у краї, за прогнозами синоптиків, зміниться. Очікуємо на ісландський циклон, що вплине на погоду на території всієї Європи, в тому числі і на Закарпатті. Починаючи із 10 вересня, вона буде ще трошки більше знижуватися і вже буде 22-27 градусів тепла. Так що по всій території області опади, то їх варто очікувати аж на 8-9 вересня, щоб були по всій території. Якщо нічого не зміниться, синоптична ситуація не почне кардинально змінюватися. А так, до 8-9 вересня панує антициклон, тому у нас фактично суха і спекотна погода спостерігається. Теплий вересень сприятиме продовженню туристичного сезону. Погожі сонячні дні – це додаткова можливість подорожувати та відпочивати, зокрема, у горах.